чтобы мы вышли на открытие счета уже послезавтра. Дякую. Олег Галенко, правового забезпечення. Шановні пані і панове, ми з вами домовились і прийняли спільне рішення, що будь-який член громадської ради Майдану входить до складу тої чи іншої робочої групи. Якщо ви бачите, що ви є професіонал в іншому напрямку, будь ласка, ініціюйте створення робочої групи з того напрямку, де є ваш фахівець. До цього вам ще потрібно 4 особи залучити членів громадської ради. Значить, наша робоча група з правового забезпечення зараз напрацьовує три питання. Перше питання – це співпраця з адвокатами, які забезпечують захист конституційних прав і свобод людей, які постраждали 30-го числа. Друге – це питання звільнення людей, які брали участь у заходах. І третє – це захист членів Майданів, які беруть участь по всій Україні. Тобто ми відпрацьовуємо схему нашої безпеки. Тому прошу людей, хто є юристами і адвокатами, залучатися до цієї робочої групи. Бо я зараз поки що є координатором цієї робочої групи. Дякую. Дякую. То, до речі, про захист, дивіться, я зараз секундочку дам, щоб ви знали, що суд відмовився звільняти в'язня Банку і Притулунка через нечіткість закону. Щойна інформація з Печерського суду. Так що, суд відмовився звільняти засудженого, ну не засудженого, а якого розглядали, як Притулунка, так? Притулунку, те, що ми щойно блокували Печерський суд, так? Суд відмовився звільняти через те, що закон, який був прийнятий в грудні, був як перемога. Висловлено, він не чіткий, вважає суддя, да, і це, і відмовили нам. Добре, дякую. Пан Володимирович, да. Ми по робочих групах, шановні колеги, по робочих групах, це інформація. Ситуативна робоча група з приводу, треба розхвалити текст такого звернення до селян по роботі на селі. Ми його там правки зробили. І ще одне питання розглядалось на групі. Так само, що саме стосовно села. Справа в тому, що в нас існує така вертикаль президентської влади, як державна адміністрація, районні області, яке решта. Я вважаю, не тільки я, і всі на Майдані, мабуть, за мною погоджуються, що це атавізм, якого треба позбутися. І постає питання. Є таке Міністерство аграрної політики, і в кожному відділі державних адміністрацій, обласних, районних, існують такі відділи по сільському господарству і продовольству так само. Вони займаються сьогодні лише тільки збором статистичної інформації і більше нічим, абсолютно відмінно ніякої користі, тільки збирають гроші і їздять сюди на Майдани проплачені. Тому було доручено Асоціації лівчарів та земляків, яку представляю, виробити концепцію, яким має бути вертикаль від Міністерства аграрної політики до самого низу, як має бути робитися ця робота, я тут теж треба буде підвести. І щодо земельних відносин, у нас вони, самі розумієте, багато є нарікань, несправедливі на сьогоднішній день і запутані. Є Державна агенція земельних ресурсів, але ж для того, щоб зробити справедливими самі ці земельні відносини, потрібні зміни і доповнення до Земельного кодексу України. Тобто доручено так само асоціації з залученням фахівців розробити і до 20 січня по можливості дати всі ці пропозиції. І хотів би просив затвердити той наш варіант вже з правками, які пройшов. Дякую. Шановні колеги, я хочу наголосити, що ми говоримо про робочі групи, які існують в громадській раді Майдану, які засідали вже розмови і вже працюють. Домовилися, якщо є перспективні, якщо є, скажімо, ініціатори, які хочуть створити інші робочі групи по напрямкам, будь ласка, створюйтеся і працюйте. Приходьте до нас на громадську раду і кажете, ми створили таку робочу групу, ми розглядаємо такі-то питання, є пропозиція для громадської ради Майдану. Але я ще раз наголошую, громадська рада Майдану зібрана для того, щоб виконати вимоги протестувальників на Майданах. Розумієте чи ні? Нагадую, хто не пам'ятає цих вимог. Звільнення тих, що зараз арештовані, і припинення переслідування активістів. Так? Друге, звільнення працівників міліції, які побили людей.
Третє, звільнення уряду Азарова. Правильно? Звільнення Януковича. І побудова громадянського суспільства, європейські принципи життя. Оце 5 питань, чи там 6, які були на Майдані вимоги. Шановні колеги, давайте не будемо реформувати зараз міністерство і відомство в Україні. Давайте вимоги, які стоять на Майдані, люди стоять отам рядом, щоб ми виконували. Домовилися? А яка робоча група займається цими вимогами, збіром цих вимог та, як сказати, составленням реєстру? Всі вимоги зафіксовані в маніфестах. Да, ці вимоги зафіксовані, вони давно проведені опитування соціологами, вони зрозумілі і чіткі. Тому давайте працювати, не забувати, що в нас за організація. Це громадська рада Майдану. Ми збираємося для того, щоб виконати вимоги протестувальників на Майдані. Домовилися? Так то треба збиратися в вимоги прямо на Майдані. Бо, вимоги зрозумілі, вони вже це. Дякую. Невелика міграція все ж таки. Шановні колеги, дякую. Наступне питання, я дуже прошу, давайте будемо уважні і поважати один одного. Якщо є у вас якісь пропозиції по створенню якісь проєктів, якісь акції, які ви хочете зробити і маєте ідеї, приходьте, збираємо групу і працюємо так, як зараз ми працюємо з проєктом за відсторонення від влади. Будь ласка, наступне питання про створення в громадській раді Майдану оперативного штабу. Доповідає Олег Галешко. Доповідає. Дякую, але я хотів би дві ремарки. По-перше, коли ми питаємо, що хто зробив для Майдану, людина може зробити наступне. Тобто, наприклад, зробити інформаційний замок, так? Бо людина працює там по 18 годин і вона підтримує Майдан, вона може зробити інформаційний запит щодо переліку спецпідрозділів, які були 30-го числа. Або направити заяву на ім'я начальника головного управління МНС України в місті Києві. Ви пам'ятаєте, да, що 11-го числа була зруйнована друга барикада і були знесені намети. І ви пам'ятаєте, хто тоді був на Майдані, що йшов сніг і був мороз. І тому ми поїхали і зробили дві заяви на начальника головного управління і безпосередньо на міністерство у зв'язку з тим, що відповідно до функцій, ці функції здійснює МНС України в місті Києві, щоб люди не померзли, не попросили їх поставити намети. Поставили, не поставили, але заяви були. Я кажу про те, що людина може брати участь навіть таким способом. Значить, кожен з нас, член громадської ради, і ця людина, яка хоче стати членом громадської ради, вона має познайомитись з двома документами. Перше, це у нас маніфест, і друге, це положення про громадську раду. Там, де чітко визначені функції і порядок, і процедури нашої діяльності. Виходячи з цього, я хочу запропонувати членам громадської ради структурувати нашу діяльність. Бо ви бачите, що з кожним днем кількість людей зростає, і тому, дякуючи робочій групі, медіа-групі, у нас сьогодні відбувається пряма трансляція, і тому я думаю, що на наступні засідання мають бути тут представники координатори робочих груп і ті доповідачі, які будуть доповідати по порядку денному. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, що будь-яка ініціатива, яка надійшла від будь-якого громадянина України, має пройти обговорення в робочій групі для того, щоб була відпрацьована спільна пропозиція, і ця спільна пропозиція буде винесена на засідання нашої громадської ради. Якщо навіть людина прийшла, тобто ми також передбачаємо, що якщо людина прийшла на робочу групу і члени робочої групи її не підтримали, людина має право звернутися до координатора засідання громадської ради, поставити це питання, і це питання буде проголосовано на нашому засіданні. Якщо воно буде підтримано і людина зможе зібрати членів громадської ради Майдан робочу групу по цьому напрямку, робоча група буде працювати для забезпечення тої ініціативи, яку надала людина. Тобто я хочу звернутися до вас з яким проханням. Будь-яка ініціатива, вона наказуема, як кажуть. І кожен, хто
з нас виносить цю ініціативу, має брати її на себе. І приклад я вам хочу навести. Буквально 6 числа, ви пам'ятаєте, що була пропозиція винесена 25-12 щодо проведення на Майдані Незалежності в Святий Вечір прийняття Віфлеємського вогню і поширення його як різдвяний вогонь Майдану до усіх населених пунктах, до родин, для того, щоб максимальну кількість залучити громадян України і роз'яснити їм позицію тих людей, які стоять на Майдані не тільки в місті Києві, а і в тих населених пунктах, які на сьогоднішній день формуються по всій території України. Дякуючи Богу в першу чергу і тим людям, які взяли участь, ця дія відбулася. І хто був о 6 годині на Майдані Незалежності, він бачив, що відбулося. Навіть хмари, які були над Майданом, вони розійшлися, було чисте зоряне небо. Тому я кажу вам про те, що якщо це була ініціатива, яка поступила від мене, я її взяв, разом з нашими членами громадської ради відпрацювали і вона була реалізована. Це як приклад. Тепер щодо я хочу трохи повернутися до тих подій, для того, щоб ми з вами розуміли, що відбувається, бо на сьогоднішній день, підтримуючи пана Ігора, про те, що ми зараз починаємо розпилятися, а ще не виконали тих зобов'язань, які ми з вами підписали в маніфесті. Тобто у нас перше питання – це звільнення тих людей і зобов'язати владу, щоб вона перестала переслідування тих людей, хто бере участь в акціях по всій території України. Друге питання – це притягти до кримінальної відповідальності тих посадових осіб, які давали злочинні накази 30 числа та 11 числа. І третє питання – це відставка. Відставка уряду і інших гілок влади. Ту пропозицію, яку зараз вніс Олександр, і вона там стала більш широка. Тобто уряд, президент, Верховна Рада. Тому, виходячи з цього, виходячи з того, що кожен день до громадської ради долучаються як і громадські інституції, так і ініціативні групи, ми хочемо її структурувати. Тому ми пропонуємо на сьогоднішній день запропонувати на ваш розгляд, щоб члени громадської ради почали створювати робочі групи для того, щоб в першу чергу забезпечити короткостроковий термін, той, який ми з вами визначили. Потім створюються робочі групи для середньострокового терміну, який ми з вами визначили. Тому, шановні пані і панове, якщо є у вас запитання, будь ласка, запитуйте. Що не зрозуміло? Штаб буде виділений? На сьогоднішній день у громадській раді Майдану створено секретаріат. Ви бачили сьогодні голову секретаріату, пані Оксану, яка зараз вийшла. От є у нас секретаріат. Було запропоновано структурувати зараз роботу громадської ради, бо ще пару засідань і тут не буде місця для людей. З врахуванням того, що зараз відбувається пряма трансляція в інтернеті, тобто на засідання приходять ті координатори робочих груп і доповідачі по конкретному питанню, яке є в порядку денного. Це тобі фактичний штаб? Так. Все, я просто сама структура, чтобы понятно. По группам понятно. То есть мы не собираемся, предложение не собираться в таком количестве, так, со спецстерегачами вместе на каждое заседание. Так, так. А собираться только штабом, который, ну, то, о чем мы говорили еще до Нового года. Все правильно. Для того, чтобы не гаять час, бо треба робити справу. Також, я прошу, також ми пропонуємо створити 7 рад для координації з тими громадянами України, які
на сьогоднішній день не стали по тим чи іншим причинам членами громадської ради Майдану. Тобто перша рада – це церковна рада, друга – це студенти, третя – це інтелігенція, четверта – це журналісти та письменники, п'ята – це військові та колишні працівники силових відомств, шоста – це профспілки і сьома – це підприємці. Тобто, з нашої точки зору, сім цих напрямків якраз забезпечують життєдіяльність будь-якої людини. Дякую. Сергій має запитання, так розумію, так? Да? Сергій Бойко. Це правильно розумію, що кожна робоча група має обрати координатора, який буде представляти цю робочу групу і її результати на засіданні громадської ради Майдану. А інші учасники, ну, вони як делегують цього координатора у себе в робочій групі на засіданні. Ми пропонуємо по аналогії. Тобто, перше, робоча група по напрямку, наприклад, з правового забезпечення, да, вона створюється тільки тоді, коли там є не менше як 5 членів громадської ради. Да? Але вона може мати у собі експертів там за 100 чоловік. Тобто, тоді громадська рада обирає мінімум двох координаторів, бо є питання, коли і людина, тобто приходить на засідання, приходить один координатор і приходить співдоповідач по конкретній пропозиції. Хто обирає координатора, обирає сама робоча група? Робоча група, виключно. Дякую. Це друге питання. Чи правильно я розумію, що ці ради, вони можуть, в них може входити необмежена кількість осіб, які представляють певний кластер соціальний, чи студенти, чи духовенство і так далі. Але вони мають право дорадчого голосу на громадській раді Майдану, також представлені координаторами, але не мають права мандату голосувати на громадській раді Майдану за рішення. Так, тому випадку, тобто рада може мати 100% складати загальну кількість, а лише там 5-7% це будуть члени ради. Дякую. Давайте, шановні колеги, давайте ми зараз, я бачу руки, зараз всі запитання задасте. В чому полягає наша зараз дискусія? Вона полягає в тому, що Олег представляє позицію щодо, скажімо, оптимізації наших дій. Та, щоб ми, скажімо, не дискутували по питаннях, які, в принципі, немає, не потребують дискусії. Щоб ми виробляли рішення, ці рішення впроваджувалися в життя. Тому це є точка зору. Ми зараз її всі вислухаємо, обговоримо, так як ми завжди це робимо протягом там, кількох там, днів в переписці, і вийдемо на певні формулювання. Тому я дуже прошу уточнюючі запитання, дуже короткі, з тим, щоб Олег міг відповісти, щоб ви склали собі враження, про що йдеться. Домовилися? Зараз Вадим, потім пан Володимир, і потім вам обов'язково. Дякую. У мене два питання. Одне змістовне, друге лінгвістичне. Почну з лінгвістичного. Чи може бути при міністерстві декілька міністерств? Не може. Чи може бути при громадській раді, тобто при раді, декілька рад? Я вважаю, що не можу. Тому тут треба знайти якусь формулу, чи то комісія, чи то якась робоча група, чи щось. Але від слова ради треба відходити, якщо ми приймемо комітет. Назем совєтами. Ну, там вони покарають. Я перепрошую, тепер. У нас є громадська рада, а це рада церков. Тобто вона не є. Треба знайти якусь лінгвістичну. Лінгвістичну розв'язку. Тепер, друге. Питання до Олега, але й питання до Владислава. Декілька днів тому ми говорили про координаторів за напрямками і для них людей. Як співпадає, Владислав, та ініціатива, яку ідея, і я сказав би дуже слушно, яку ви пропонували, з цим, що є. Ми втратили вашу ініціативу, чи воно якось зараз поженеться? Просив би обох. Буду чинитися. Я в розділі «Різне» розкажу про ту ініціативу, як вона стикується. Ну. Дякую. Прийняли, так, Олег? Прийняли, так? Да, будь ласка, пан Володимир. Ми обговорювали це, по-моєму, по пошті, по розсилці. Я писав там свої зауваження. Тут не вистачає, я так думаю, на мою думку, саме по роботі. У нас 26 тисяч сільських населених пунктів. Давайте назвемо цю раду розвитку сільських територій. Як завгодно. Але вона треба, у нас не поставлена. У нас 12 мільйонів населення – це сільське населення. У нас інваліди є, там юристи є, економісти. Хто завгодно?
розвитка мене не годиться. Треба відокремити. Село треба відокремити. Пане, почули, почули. Ви напишіть це, почули. Олена. Шановна товариство, ну перш за все, мені здається, що пропозиції по структурі, їх всі потрібно якось структурувати, тому що я бачу, що пропозицій є дуже багато, і якимось чином обговорити. В нас є робоча група, яка цим займається, це зрозуміло чи ні? Так. Ну, зараз виноситься лише одна пропозиція на розгляд. Я ще раз хочу наголосити, про що йдеться. Порядок денний. Кожен член громадської ради Майдану має право поставити питання. Ми це питання слухаємо. Якщо воно готове, є прийняття громадської ради Майдану, ми його приймемо. Якщо воно готове, сире, ми його доопрацьовуємо, потім виносимо. Але в чому полягає суть тут, чому воно важливе? Тому що нам треба зробити таким чином, щоб ми могли максимально велику кількість ідей послухати людей, вибрати, скажімо, ці речі раціональні, які нас призведуть до швидшого виконання вимог Майдану, і їх реалізувати. Тому ми зараз слухаємо, ми намагаємося оптимізуватися з тим, так, щоб наші рішення і наші, скажімо, раціональні ідеї впроваджувалися в життя. Тому є кілька робочих груп, вони є відкриті, будь ласка, туди прописуйтесь, заходьте і дискутуйте. Зрозуміло. Наступне питання. Перш ніж робити стратегічний поділ, чи ми визначили свою місію, чи ми визначили свої стратегічні цілі і завдання? Ну, тобто, ті завдання, ну, я так зрозуміла, що в нас є більш тактичні, крім системних змін, звісно, що. Але системні зміни, ну, це дуже так... Не структуровано, тобто потрібні чіткі стратегічні завдання і так далі. Ще питання. Ми розподілилися по групах. Я, наприклад, записалася в стратегічну групу, але мені, на жаль, я дізналася сьогодні, що було засідання, мені, на жаль, не приходили якісь повідомлення про це. То хто є координатором стратегічної групи, іншу групу потрібно перевірити. У нас комунікації, я так зрозуміла, працюють не дуже добре. Значить, може бути зміна була вашої адреси, або ви не або вас не потрапили в розсилку цього, як називається, нашого Євро. Ні, ну я не просто про себе, я просто дуже взяти. Таке виникає постійно питання, і хто, скажімо, не потрапляв в розсилку, вони давали ще раз свою адресу і не включали її, вони потрапляють, так що. Я давала туди, але це не є. І питання до пана Олега. Олег, скажіть, будь ласка, як я зрозуміла, ваші пропозиції не збирати загальні, ну, тобто не запрошувати всіх членів громадської ради на засідання, а проводити їх в більш вузькій, тобто, запрошувати лише координаторів, по дві людини з робочих груп, так? Тобто не... Один і все. І всі інші члени громадської ради не присутні на засіданні. І доповідачі. І доповідачі. Всі інші члени громадської ради не присутні на засіданні. Онлайн. Онлайн? Голосування онлайн? Ну, мені здається, що тоді наша громадська рада не буде працювати належним чином. Ми не зможемо демократичні забезпечити її і... Належно обговорення. Богдана, потім... Можна відповідати? Чоловік сказав, я хочу відповідати. Ілля, ви чітко знаєте, що в місті Києві 10 тисяч домів. Значить, на сьогоднішній день є 1520 ЖВХ. Десь около 1000 ОСББ. Десь около 180 органів самоорганізації населення. То есть ці люди готові сьогодні, часть із них, прийти сюди. Скажите мне, пожалуйста, где мы здесь все разместимся в этом помещении? Это только город Киев. Перейдем в сайт, перейдем в лампу. Потребно искать возможности. Кто шукает, кто из них все знакомит. А это у нас некрасивый, не столько у нас представники по маске по комитету. Значит, мы можем, да, слава Господу, сегодня есть так называемые электронные системы, которые позволяют голосовать. И сегодня спасибо харьковчанам, которые сделали бюджет, спасибо немцам, которые дают нам систему голосования, и мы можем то, о чем вы говорите, да, вот не рукой поднимать, а
Сидівської. Ну, Ніколай, давайте не будемо. Почули ваше заперечення. Воно є, треба спокійно просто поговорити це. Да, зараз ще ви, Богдана. Так, я хочу вам сказати про досвід співробачення. Справа в тому, що ми до цієї схеми вже працюємо. У нас так само роздувався штат, у нас так само виникла така ж проблема, що люди стояли, не могли докричатися, послухатися. Ми розбилися по робочим групам. Одразу видно, хто працює. Одразу скажу, відлинювати в робочій групі неможливо. Одразу є відповідальність за напрямок. Ми влаштували ротацію координаторів всередині групи. І ну, якби, у нас є загальне засідання, то всі працюють за робочими групами, але умовно кажучи, раз на тиждень збирається велика група і обговорюють якісь рішення, які приймаються на робочих групах. У нас буде договір з 13 числа, так сподіваюся, меморандум про спілка, у нас буде велика зала, тому що людей буде все більше і більше з'являтися. На тій великій залі можуть приходити всі разом і збиратися. Але має бути робоча група, тому що тільки там видно, як людина працює. У нас, наприклад, медіагрупа. Є медіагрупа, ми збираємося, ми скоординувалися. Як буде нам більше, ми розділимося далі по завданням. Але неможливо таким, ви зрозумієте, це не конструктивно. А так у вас в робочих групах будете знати одне одного, бо ми навіть в обличчя одне одного знаємо, а прізвище не знаємо. І ще, в мене є пропозиція. Справа в тому, що ті групи, наприклад, стратегічна і медійна, умовно кажучи, має бути крос-координатор. Чому? Тому що ми маємо знати, які рішення приймає стратегічна група, і на медіагрупі ми маємо їх відпрацьовувати. Добре. Тому в кожній групі у нас би там був, наприклад, представник медіагрупи, ми знали, що відбувається, і інформували громадськість. Цю схемку треба допрацювати, але повірте мені, вона працює вже нами, то що вже розроблено. Вона реально працює. Треба це робити, тому що Олена, нас буде. Дякую. Давайте Олена. Дякую. Олена. Давайте все-таки пам'ятати, що якщо у нас є, у нас тут стало, ну, провела група роботи, але оскільки є заперечення, це означає тільки одне, що питання ще має бути допрацьоване всередині. Тому давайте не гаяти цей час, а всі ці питання перенесемо на обговорення, дамо дедлайн відповідно, якщо потрібно. Можливо, щось доповнено буде тими колегами, які працювали паралельно і теж дуже, наскільки я розумію, досить конструктивно. І потім уже разом, не гаючи час тих, хто прийшов, винесемо вже більш готове рішення і якісь пропозиції. Дякую. Дякую. Дуже, дуже конструктивне питання. Зараз Сергій, потім Ніна буде. Якщо можна, то добре. Так. У мене є така пропозиція, що, по-перше, ну, всім зрозуміло, що будь-яка організаційна структура будь-чого має бути сформована після того, як зрозуміла мета і стратегія та тактика досягнення цієї мети. Тому я пропоную повернутися до питання організаційної структури громадської ради Майдану після того, як буде достатньо доопрацьовано питання стратегії. Воно буде, будуть зрозумілі наші стратегічні цілі, тактичні цілі, і тоді вже можна буде маючи стратегію, чітко розуміти, яка нам організаційна структура для цього потрібна. Для найбільш ефективного досягнення цих цілей та задач. Тому у мене така є пропозиція. Спочатку завершити, бо я так розумію, я від'їжджав на тиждень, мене не було, але стратегія, вона не доопрацьована до кінця і вона ще не затверджена. Тому я на стратегічній групі буду, куди я входжу, буду виносити це питання, перш за все, доопрацювання та затвердження стратегії громадської ради Майдану остаточно. І вже після цього треба, я вже переходити до організаційної структури, до переліку робочих груп, які необхідні, бо буде тоді чітко видно, які нам робочі групи потрібні для досягнення цілей та задач. І тоді переходити до організаційної структури. Дело в том, что у нас есть три задачи. Короткая, средняя и долгосрочная. И поэтому, когда мы говорим о всех вместе сразу, то получается то, что получается. На сегодняшний день короткостроповая у нас умови, які у нас визначені в маніфесті. Да, і ми визначили, що це квітень, 04-04. Середньострокові, про які ви кажете, і Сергій каже, ну, каже, да, тобто зараз йдуть напрацювання. До довгострокових ще ніхто не доходить. Тому на сьогоднішній день була ж, да, затверджувалася концепція щодо короткострокового напрямку. Дякую.
Ніна Володимирівна, і потім я запитаю. Можна сидіти? Можна. Є питання. Ніна Володимирівна, член варіанту, що... Я хотіла вас питати. Спочатку робоча група була освіта і навчально-тренувальний центр. А зараз говорять про робочу групу студентську, так? Ні, це інші речі. Це інше, це трошки інше, так. Це трошки інше, так. Тобто йдеться про кластер, який об'єднують. Я вам пізніше поясню, що ми окремо спочатку. Центр підготовки – то окреме питання. Пан Олег Зарабель. Вопрос по структурі. Так як у нас Гременська програма Майдану, і вокруг нее у нас образовалось 7 рад. Ну, групп, не рад. Так, рад или групп? Ну, групп. Мы определили, что пока разберемся с терминами, не будем сейчас привлекать. Нет, ну, чтобы осознать структуру, мы ее строим. Групп, групп. Групп, да. 7 групп. Комитетов, групп, комиссий, советов. Эти комитеты кто-то на сегодняшний день уже представляет? Уже есть. Политические, медиа, есть уже комитеты. Есть конкретные имена представителей 7 этих комитетов. Да. Ну, дальше. Ну, не 7, но есть какие-то основные. 4 уже есть. Вот этих вот, в семи уже есть представители. Нет? Ну, 3-4 где-то есть, 3 свободные. Ну, так нелогично ли сначала избрать, добрать представителей остальных этих комитетов, назовем их так? Так мы же еще систему не определили. Ну, да, систему. Это просто... Давайте скелетов говорим, а потом мясо насадим. Да, давайте, Шмоникло, у меня есть пропозиция. Я, можно я припиню эту дискуссию? Я хочу припинити зараз цю дискусію. Чому? Тому що, по-перше, ми плутаємо ради, робочі групи і такі інше. Це є різні речі. Тому я прошу, якщо можна, Олеже, якщо можна. Комітети, будь ласка, комісії. Давайте ми просто припинимо цю дискусію, просто вибудуємо правильні дані. І нам представляють проєкт? Ні. Шановні друзі, послухайте. Значить, ми тут з вами зібралися не просто, як правильно сказав Ігор, реформувати якісь галузі господарства, там, сільське, там, житлово-комунальне, кожний тут фахівець якісь галузі. Але оце робочий проєкт, який обговорюється стратегічною групою, і ви про це вже чули. Тобто оці всі питання, вони ще будуть обговорюватися, вони будуть трясатися. Як це буде, це взагалі інше питання. Давайте ми на сьогодні просто видихнемо, зберемося ще в стратегічній групі, обговоримо, які конкретно 7 чи 8, чи може бути 10. І потім вже будемо обговорювати. Можна ремарку з досвіду? Питання не в тому, скільки груп, як вони функціонують і тому подібне. Питання в тому, хто бере на себе відповідальність та працює. Ось так. Тобто я вважаю, якщо людина прийшла сюди, стала членом ГРМ, то вона вже на щось підписалася. Тоді вона має брати відповідальність і відпрацьовувати свій фронт робіт. Як ми відпрацьовуємо, наприклад, медіа, хтось відпрацьовує на МЕД або там проєкт за відповідальну владу. Ось і все. Як це структурується, це вже буде згодом, ми побачимо. Дякую. Дмитро і пан Пашинський закінчу. Хотів ще додати таку пропозицію. В принципі, стратегічна група отримала завеликий, я вважаю, об'єм навантаження, і саме її напрямки також варто розділяти. Тому що, наприклад, зараз стратегічна група працює суто на стратегію самого ГРМ, але в нас там ще є ряд функцій цієї стратегічної групи, як бачення майбутньої системи держави, наприклад. Я бачу, що стратегічна група в тому складі, в якому вона зараз є, і в тому режимі роботи, вона не зможе займатися цими обома питаннями. Тому я пропоную зараз виділити ще одну групу, групу так, бачення системних змін, якось так назвати. Готовий взятися за її поки що координацію, ну там уже буде ви. Шановні колеги, дивіться, я хочу нагадати, що ви тут всі рівні, так? Тобто ті люди, які зараз ведуть засідання, теж завтра будуть сидіти там. От через кілька днів я сяду теж там десь цей, хтось буде інший. Всі рівні. Тому дуже правильно Дмитро сказав, що стратегічна група або перетвориться засідання Ради Майдану і нічого не зробиш, або вона повинна поділитися. Тому Олег, якщо можна, давайте ми зробимо таким чином. От є тема, яка називається, оптимізація роботи громадської ради Майдан. От хто має досвід, скажімо, оптимізування, менеджменту і управління, скажімо, крупними або різно такими галузевими підрозділами, входьте в цю групу, будь ласка, і дайте нам намалюйте
правильний, ефективний механізм, скажімо, роботи, щоб рішення ГРМ були якісні. Ще раз наголошую, щоб вони відповідали тим вимогам, які вимагають люди, які стоять на майданах, які ми там годуємо, обігріваємо і так далі, і так далі. Правильно чи ні? І щоб ми їх реалізовували. Домовилися? Ще я так розумію, що... А ще пану Пашинському я обіцяв дати слово, я обіцяю, знав. Дуже коротко, якщо буде. Я перепрошую, у мене питання. Робоча група, кожен відставці президента відносить є. До окремий проєкт. Середньо чи короткотермінових. Окремий проєкт. Ми працюємо над цим питанням, хоча я не входжу в цю громадську раду Майдану. Але у мене таке запитання. Я добре, я вам слово дав. Назвіть прізвища людей, які входять в цю групу. І моє прізвище не Пашинський, пробачте, а Пащук Михайло Федорович, представник із Луганська. Дякую, Михайло Федорович. Почув до вас. Зайшли, так, отоді. Перше. Дорога срочна у нас до 04 апреля. Це коли ми повинні добиться відставки правительства і попытаться запустить процесс відставки нашого президента України. Но я хотів би обратити ваше внимание, я не зря вам сказав по поводу рождественского огня Майдана. 25 числа я предложил вам инициативу, мы ее заварили 11 суток, и 5 числа, спасибо Игорю и тем людям, которые согласились ее реализовать, и мы ее за сутки организовали. То есть мы можем заболтать все, что угодно. Поэтому, к большому сожалению, да, я с Сашей согласен. Поэтому, значит, первое, да, что у нас с вами стоит на порядке дня, почему люди собрались и почему люди вышли 30 числа, хочу еще раз всем нам напомнить. Первое, это звільнити людей, які зараз сидять за ґратами. Перше. Друге, притягти до відповідальності посадових осіб, які надали злочинні накази. І третє, це відставка уряду Азарова. Ці три питання, які нас вивели усіх 30 числа. Мені здається, що нумерація повинна бути якраз знизу. Шановні колеги, давайте закінчимо. Коли мільйон з голови очистити, все зможеться одновременно. Для одночасу треба робити і вільно. Так, давайте закінчуємо. Володимир Дубі, а в мене доречне питання, про це плакали вже півгодини. А яким чином може ініціюватися та створитись нова робоча група? Та чи не слід нам вести реєстр цю групу? Бо я вже другі засідання хочу. Якщо група працює, її видно. А чи слід виносити на наступну нараду створення якоїсь групи? Я думаю, що фактично люди дивіться, у нас жива тут матерія. Люди збираються, бачать якась ціль. Ми всі повинні з одне, по-перше, встановити якомога більше комунікації. У вас є якась ідея, ви розумієте, можете задати питання мені. Ви можете в різному сказати, ви зробили групу, прийшли, ми робимо. Знаєте, як це повинно відбуватися? І чим менше буде адміністрування цих всіх процесів із-за бюрократизації, тим швидше буде і рух. Все, оце один. Приклад вам дуже простий. От була проблема, продовольча проблема наступного разу. Пан Володимир став, є така проблема. Ми зібрали зразу робочу групу, вони там рішення поки не прийняли, але я думаю, що дискусія продовжується. Тому це важливо, щоб Владислав. Дивіться, давайте я спробую для всіх, тому що я бачу, що багато питань саме в процедуру. Робоча група, що це таке? Якщо є ініціатор, людина, яка вважає, що є проблема, яку треба вирішити, вона або тут, на засіданні громадської ради Майдану, або в електронній переписці, просто стає і каже, я такий-то. Дивіться, як це робиш? Хочу зібрати робочу групу, збирайтеся, хто підписався працювати по цій темі, по цій проблемі, збирайтеся разом, працюйте, але прохання виносити на засідання громадської ради Майдану вже проєкти рішень, які напрацьовані всередині групи. Я з великою повагою до Олега, але Олеже, ну не можна так мучити людей такими масштабними документами, невідомо, що при цьому від людей вимагається. Сире питання, ну чесно, не можна виносити неготове питання на засідання громадської ради. Ще раз, якщо хтось хоче вирішити якусь проблему, просто беріть, збирайте робочу групу навколо себе людей,
опрацьовуйте питання, готуйте проєкт рішення громадської ради, виносьте і будемо приймати рішення. Все дуже просто. У нас немає тут інстанції, яка дозволяє це робити або забороняє. Всі тут працюють сутками на Майдані. Не треба питати дозволу. Зрозуміло. Давайте може додамо динаміки праці ГРМ та створимо секретарську робочу групу. Пропонуємо Оксані зайняти вже прийняти рішення. Вчора ваше рішення вже прийнято, ваша пропозиція. Бачите, ви не встигаєте за подіями. Перша сотня львівська брама. Львівська брама. Я хочу сказати, що здається, дивіться, вже менше людей і ніяк немає проблеми такої, щоб ми цим гуртом рішали якісь питання, які от вони вже визріли. А якщо питання оце, яке ми представляли, воно потенційно має право, воно цікаве, цей досвід цікавий, але воно, на мій погляд, на мій особистий суб'єктивний погляд, воно ще не визріло. От, і ми просто втрачаємо дійсно, можливо, на його розгляд багато часу, а у нас якісь питання нагальні не піднімаються. Хочу просто заявити про одне питання, яке мене хвилює як киянина. У нас немає Київської ради і мера. От, я знаю, що в інших деяких містах України теж немає цього. І я вважаю, що одним із досить стратегічних питань туди, до того списку, треба додати організація проведення. І сюди відноситься не тільки рішення, а, наприклад, можна теоретично там змусити Верховну Раду, точніше партію регіонів там проголосувати, підтримати це рішення. Але по тому, як виконується, наприклад, закон про звільнення учасників, скажімо так, вони все одно його реалізують по-своєму. Тому питання виборів місцевих рад, воно заключається не в тому, щоб проголосували рішення про вибори, не тільки в тому, щоб його профінансували, це ще питання буде, а й в тому, щоб його провели так, як щоб потім був забезпечене волевиявлення громадян. От, і проведена нормальна кампанія. От я вважаю, що моя пропозиція додати туди це питання. Дякую. У мене є пропозиція тоді таким чином, що ми зробили. Давайте тоді створюємо проєктну групу на себе і по оптимізації діяльності роботи громадської ради Майдану. Я не буду брати, бо у мене є питання забезпечення безпеки. То Оксані треба дати, нехай Оксана буде. Тоді так. Хотів взяти. Я не спокійно нічого. Дмитро. Є пропозиція. У нас в стратегічній групі вже біля 20 людей. Ну, це дуже велика кількість. Тому я пропоную в стратегічній групі виділити проєктну групу по організації на наступному засіданні стратегічної. Приймається така? Там і так вже 20 людей. Стратегічна група. Немає зауважень? Біля 20 людей. Немає. Дякую. По выборах можно? Смотрите, я хотел спросить именно киевлянин, я тоже киевлянин. Майдан, который сейчас стоит в центре города Киева, он получается Майдан всей Украины. А нету, получается, Майдана члена территориальной общины города Киева. По всей вероятности, вот так как есть Майдан там, в Днепропетровске, в Харькове, в любом населенном пункте, мы, по всей вероятности, киевляне можем даже поставить одну палатку, и вот тогда уже со своего Майдана, да, члена территориальной общины, как раз выставить требования там, звернити, притягти, відправити відставку и обрати міського голову та переобрати міську раду. Давайте, в мене великі прохання. Дивіться. Є дуже, я вибачаю, що ми зараз, насправді ми перетворюємося просто в групу, де ми просто балакаємо, ми більше нічого не виконуємо, да, не вирішуємо. Давайте дуже просто, давайте ще обміняємося думками. І з приводу того, що сказав Сергій, в стратегічній групі зробимо проєктну групу по оптимізації роботи громадської ради Майдану, винесемо, подискутуємо там з спеціалістами, винесемо на засідання, скажемо, що є пропозиція щодо організації роботи така-то, прийме громадська рада Майдану рішення, будемо працювати за такою схемою. Я думаю, це можна зробити дуже оперативно, дуже швидко. Зараз, секундочку, я обіцяв дати пану Олегу. Киевлянам предложение с Одессы. Давайте дожарим эту рыбу сегодня. Потому что, не серьезно, если мы имеем уже какие-то 4, то ли комитета, или 5, или рады, или как мы их назовем, давайте их огласим,
руководитель этого комитета кто, и потом уже по интересам люди будут знать конкретного представителя этого комитета, к которому они будут обращаться со своими идеями, там, мыслями и поправками. Дело в том, что... Нет, ну, мы имеем 5 комитетов, да? Нету. Они есть или нет? Только что мне сказали, что их 5 уже есть. На самом деле, рабочие группы. 7. Уже рабочие группы. Давайте как-то их обзовем сейчас. Можно я заново поясню, Дмитрий? И в том, что... Человек работал, он что-то наработал. Давайте на этой основе пока что-то следим на сегодня, потому что куча людей уже ушла, так и не понятно, о чем мы говорим. Я вам поясню. В Громадській раді Майдану є робочі групи. Робочі групи працюють. Тобто це робочі групи, є медіагрупа, є правове забезпечення, є стратегічного, да, і такі інші. Ці групи працюють. Те, що Олег пропонує, він назвав це так звані оперативний штаб. Ну, не оперативні, є оперативний штаб, а є ще інші структури, які ці. Просто люди не розуміють, що кінечна ціль – це громадянське спільство. То есть ГРМ – это как инструмент формирования гражданского общества в Украине. И поэтому мы говорим, что через эти институции привлечь тех людей… Можно я скажу, что есть переходной этап этого всего? Давай, я хочу с вами… То, что мы должны сделать… Как-то визуализировать это. Смотрите. Для того, чтобы мы сделали сейчас, чтобы мы сделали зараз перехідний этап того, что мы кажем, давайте спочатку все люди, які є, учасники ГРМ. Тому що ми, дивіться, вступаємо, робимо, але ми… Але ми з вами не знаємо, ми не знаємо одне одного, ми не знаємо контактів, ми не знаємо, чим ми займаємося. Давайте зробимо зараз, приймемо на ГРМ рішення, припустимо, є секретаріат, щоб ми надали свої дані про себе, про те, в чому ми можемо допомагати, що ми можемо виконувати, і ми будемо бачити з вами карту ГРМ. Після чого ми тоді вже зможемо людей зорганізувати в ці групи. Я думаю, що це буде перший крок для правильної організації роботи. Ми повинні зараз зробити, прийняти це рішення. І попросити секретаріат, щоб він зібрав дані всі про нас. І ми, по-перше, зробимо аудит людей, які тут є, їх можливості, контактів і швидкої співпраці одне з одним. І це перший крок для того, що ми робимо цю схему. Дякую. Прошу винести це питання. Я так зрозумів, може я помиляюсь. Я прошу, у нас є координатор, який надає слово. Це був проєкт, да, винесений? Ми його вислухали, ну, якби було обговорення, ми ще зможемо прийняти рішення і далі рухатись, так? Тепер, я оголосив пропозицію, просто поясню чому. Я не те, щоб наполягаю, аргументую. Нам потрібна якась динаміка, нам потрібні маленькі, краще великі, але перемоги, тобто етапи. Тому я не те, що я як киянин тягну на себе одіяло, що треба питання Києва вирішити. Ні, для всього Майдану, для всієї України буде, на мій погляд, важливо, що в Києві і в інших містах, до речі, України, буде все-таки буде вирішено це питання. Для того, щоб ми знову ж таки не займалися просто балаканиною, давайте те, що ви сказали, все напишете на папері і принесете нашу кров'ю. І ми розглянемо, домовилися. І все, давайте мені, давайте, от є Влад координатор, є Анатолій координатор. Питань немає. І все. Олена. Я просто зараз, ми дуже багато витрачаємо час на обговорення тих питань, які можна обговорювати в тих групах, які для цього передбачені. Тобто я пропоную взагалі не витрачати на цей час. Щодо проблем Києва і київських виборів, то я хочу сказати, що не лише Київ, а взагалі тенденція позбавлення територіальних громад прав, це є національного масштабу. І в нас взагалі цю проблему потрібно підіймати. Що стосується Києва і проблеми киян, то Київське віче цим питанням займалося, і в нас стоїть навіть намет на Майдані, де ми зібрали декілька десяток тисяч підписів за проведення київських виборів і виборів мера. Але ж, тобто ми можемо на стратегічній групі обговорити, яким чином ми можемо
сконцентруючи ресурс громадської ради Майдану, можливо вирішувати це більш ефективно. Але давайте тут не обговорювати ці питання. Давайте закінчимо це обговорення, тобто ми це вирішимо в стратегічній групі, зрозуміло. Тепер з приводу те, що сказав Анатолій. Це пропозиція, яка давно витає в нашому колі. У мене є до вас велике прохання, тільки запам'ятайте, не забудьте. До завтрашнього дня прохання на загальну переписку скинути, або якщо хочете, там, скажімо, на мою адресу, скиньте, будь ласка, опис про те, чи ви можете займатися, щоб ми розуміли, де ви будете. Я зараз вам адресу дам. Або ми вам розішлемо анкетку, сьогодні розішлемо анкетку, і ви її заповните. Домовилися? Ми розішлемо всім анкетку, ви ж записалися, ви ж маєте. Давайте на завтра підготуємо анкету. Анкету роздамо, кинемо всім. Щоб на завтра кожна людина заповнилася, здавав секретаріат цю анкету, ми всіх людей верифікували. Хай буде як завгодно, аби вона була. Почекайте. Google Group і достатньо створити нову тему. Давайте ми зараз зробимо анкетку і це буде краще. Ніна Володимирівна. Я давала електронну адресу, але на мою адресу нічого не прийшло. Зараз ми з'ясуємо. До кого не приходить повідомлення, скажіть. Так, я постійно за кожен інтернет. Добре, дякую. Шановні колеги, якщо, скажімо, якщо у когось якісь питання були, я ще раз я нагадую по сьогоднішньому засіданню. Значить, проект про відсторонення від влади. Олександр створює з Анатолієм проект, який має все це обговорити протягом 3 днів, нагадую, так? Далі. Щодо роботи робочих груп. Всі почули, хто що займається. Робочі групи, які розглянули питання, мають на наступні засідання винести проекти рішення. Тільки єдине прохання, готуйте їх, щоб вони були підготовлені, краще їх, можливо, десь і були намальовані, щоб ми розуміли, про що йдеться. Тому що питання не готові. Щодо оперативного штабу і створення базових рад. Олег пояснив, знову ж таки була дискусія, прохання, давайте ми створимо в стратегічній групі певні ці проєктні групи, які розглянуть ці питання і всі речі з'ясують і винесуть на засідання на громадської ради Майдану. Домовилися? Домовилися. Далі, наступне, давайте ми перейдемо зараз до Різного. Я нагадую, що в Різному ми кожен можемо... Якраз по цьому питанню ще. Будь ласка. Ви сказали, що ми значить це. Наша група засідала, я ж вам доповів, що ми узгодили текст. І нам його сьогодні затвердити. Все решта питань у нас просто додаткові. Це перше і друге. З приводу того, що доповідав нам Олег. Можна назвати комітет стратегічного напрямку. І далі вже додавати якого напрямку. Давайте не будемо плутати, тому що у нас є комітети, ради, з'єднання. І ми вже пропажити Кіцербург, що ми вже це. Домовилися? Тепер я ще нагадую, що нас було слухалися 2 дні тому назад проєкт «Свої». Я прошу ініціаторів проєкту «Свої» також якось активізуватися, щоб ми цей проєкт довели до логічного завершення. Я дуже прошу. На базі цього проєкту вже люди працюють. Зараз, окей. Зараз, шановні колеги, ми зараз перейдемо, Оленка. Прекрасно. Зараз ми перейдемо до пункту Різного і кожен, я нагадаю, по нашому положенню в Різному, громадські організації, спільноти, які мають якісь акції, які, скажімо, хотіли, щоб включилися інші громадські організації, спільноти, про них говорять. Ми шукаємо спільників в проєкті Різному. Почули всі? Всі почули. Будь ласка, починаємо з вас знову. Даша. Так, я попереду що вас заберу. По-перше, стосовно ініціатив. Є багато людей, які хочуть долучитись до якихось ініціатив. Я особисто спілкувалася з такими людьми, але вони не знають, до яких ініціатив вони можуть долучитись. Тому ми будемо створювати базу даних всіх ініціатив. І від вас вимагається, якщо у вас є якась ініціатива, наприклад, як у нас, ми збираємо людей, які їздять в регіон. Так само, як і у вас, там людей, які там щось там роблять. Будь ласка, беріть опис цієї ініціативи, саме що саме потрібно від людини робити. Наприклад, прийти, сісти в машину, поїхати в регіон і скинути 50 гривень причому на бензин. Або такого плану інформація, буквально 3 речення, потім ваш контактний телефон і сторінка ініціативи в Фейсбуці. Будь ласка, відсилайте її на імейл
можете записати це ім'я? Пишіть зразу туди, Дар'я, йдіть до дошки, пишіть своє ім'я. Щоб ми швидше і було і чіткіше. Поки Даша пише емейл, у нас було запитання по нашій палаці. Я потім це вирішую. Так. По палаці, хто? Коля чи... І в Фейсбуці, коли... Друзі, я розповім про навіть, що те, що нашими активістами був встановлений намет біля виходу з метро Хрещатик якраз напроти. І зараз важливо, архіважливо, ну цей намет буде представляти ГРМ безпосередньо на Майдані. І зараз архіважливо його забезпечити нормальне функціонування. Тобто, в першу чергу, нам потрібні люди, навіть з присутніх тут, звичайно, в першу чергу, ті, хто можуть, волонтери, які можуть чергувати в наметі. А друге, матеріально-технічне забезпечення, тобто дрова, бензин, якісь мінімальні меблі і тому подібне. Відповідаю за намет, ну, тут відповідаю я, тому якщо в когось є якісь побажання або якийсь ресурс, людський ресурс, матеріально-технічний ресурс, будь ласка, звертайтеся до мене особисто. Зараз ми пустимо аркуш там, де люди зможуть записатися волонтерами, якщо у них є можливість чергувати, хоча б там 2-3 години там, на добу. Дуже вам вдячний. Ще додати? Шановні, секундочку, будь ласка, Микола, координати якісь, щоб ми могли, щоб ті, хто, скажімо, хотів би брати цьому участь, допомогти, скажи, будь ласка, координати, телефон чи напиши знову ж таки емейл, щоб ми там. Да, будь ласка. Пустимо аркуш, хто кожен запишеться, коли можуть чергувати люди. Яка пропозиція? Давайте зразу аркуш. Аркуш. Треба врахувати точний дефіцит людей побільшому на палатках. Треба це враховувати. Самі ставати людей, що так. Я можу надати декілька людей, але це буде ну, потужно. Будь ласка, давайте, хто може, я там записував все в електронній версії, давайте зразу запишемо все, що ми будемо. У мене большая просьба к тем, хто запишеться, приходіть. Потому что сегодня я пришел в 10:30, были два человека, уставшие за ночь. Ну, да. Потом, слава богу, начали подтягиваться. Но до 5 часов мне приходилось и работать там, и подбрасывать дрова. Хотя записалось много людей. Ребят, просто если записались, приходите, пожалуйста. Или не записывайтесь. Встречную инициативу можно. Давайте сделаем какие-то наклейки и на лояльные палатки просто повесим свои наклейки, куда можно пойти, обратиться за помощью. Прекрасная инициатива. Что можно сделать? Кто может сделать? Зачем наклейки? Есть у нас логотип, 5-я статья. По какому вопросу еще раз? Мы собираем активистов, волонтеров в намет громадської ради Майдану. І хочу, щоб... Значить, на дошці є далі електронна адреса, прошу переписати пізніше після засідання, переписати це поїздки в регіони і ідеї, які розбирає. І палатка, Коля... Телефон залишаю. Телефон залишив, його репатують, теж прошу переписати. Будь ласка, зараз Роман і потім... Я ще хочу предложити зробити таку розтяжку на двох лапах, я не знаю, як вона називається. Банк. Нашим логотипом, да, такой баннер, громадька Рада Майдан. И мы с вами будем ежедневную ходу делать по всему Майдану, чтобы люди от нас знали, что мы такие есть, что есть у нас палатка. То есть, понимаете, как свобода ходит, то есть, у нас палата куча. Спільна справа має свої палатки. За відповідальну має свої палатки. Кожен має свої палатки. Я розумію. Нам треба мати, якщо палатка є, нам треба, щоб вас керувати. Шановні колеги, будь ласка, без цього. Без бардаку. Хто може розробити оригінал, макет, наклейки? Хто може до завтра розробити? Коль. Я можу завтра. Завтра Олена розробить оригінал, макет, наклейки. Я можу зробити третього формату, там декілька каналів. Ми в переписці вже півтора дня людей не утверждаємо макет логотипа. Делать наклейки не утвердив макет логотипа, это как минимум неправильно.
Давайте мы утвердим, потом будем что-то делать. Сергей. С приводу логотипа. Ну, у нас було обговорення на десь тиждень тому, навіть півтора, про те, що логотип має бути. Він, на жаль, там Максим не надав, мій дизайнер його має закінчити сьогодні ввечері. Це логотип, який має бути без знаків. От на цьому логотипі є знаки, але на громадській раді Майдану ми вирішили так, як кожна організація має свої знаки, щоб не було плутанини. Ми робимо логотип без знаку, тобто тільки нарис з літерами. Тому я пропоную дочекатися сьогоднішнього вечора, коли буде за те. Так вирішила громадська рада. Резервний варіант на просто. Якщо хтось хоче якісь резервні варіанти робіть, я ніхто не заперечує, але почекайте. Тоді у нас просто є проблема в ідентифікації візуальній. Якщо ми зараз кожен буде на наклейках один логотип, на банері третій, десь четвертий, там п'ятий, це неправильно входить. Ми пропонуємо дочекатися сьогоднішнього там вечора або завтрашнього ранку, отримати варіант логотипу, проект логотипу, який робить мій дизайнер. Якщо у Максима, який з медіагрупи, є його вже варіант, то хай його, будь ласка, надасть. Його, на жаль, сьогодні немає. І він не надавав його ще. Якщо хтось встигає зі своїми варіантами логотипу, знаками в логотипі, але це не було погоджено громадською радою. Просто тоді не були всі учасники, не така велика кількість. І на тій громадській раді Майдану погодили, що логотип має бути без знаку. Просто нарис гарний, з літерами. Дмитро, а потім. Борис. Є там тема в громадській раді, яка називається «Візуалізація ГРМ». Туди всі пропозиції і всі шаблони прошу кидати. Прекрасна ідея. Олена. Я хочу сказати, якщо ми не затвердили ще логотип громадської ради Майдану, то я пропоную зняти ось цей логотип і його не використовувати. Тому що якщо ми затвердимо інший логотип, у нас будуть проблеми з візуалізацією. З точки зору маркетингу таке робити недопустимо. Я зараз відомий миротворець буду мирити. Три букви, ГРМ. Значить, шановні колеги, давайте до завтра, до кінця дня, всі, в кого які ідеї, скидають це на нашу електронну адресу там, до Бориса, і ми виставимо всі, на слідуюче засідання виставимо всі, скажімо, ці пропозиції, варіанти, що сподобається, це приймемо. Домовилися? Приймається таке? Так, в загальному обговоренні групи, в Google групі є тема візуалізація ГРМ. Хто хотів це вже побачити, туди пишіть, прошу. Я не знаю, ще раз ініціатива, ще прохання. Будь ласка, якщо задаєте тему, пишіть, хто її задав. Щоб там написано. Перше ім'я, воно поток іде глобальний, а вже є інша почта. Давайте з повагою друг до друга. Якщо ти тему зробиш, то напиши, за що її задав. Щоб заголовці. Олена, я перепрошую, колеги, моя пропозиція з приводу намету насправді була дуже суттєвою і прошу все-таки зважити. Ось зараз, будь ласка, виступить людина, яка пояснить, які проблеми з наметом і що волонтерський принцип не спрацює. Шановна громада, власне, намет є певна технічна споруда, в якій є свої там технічні завдання, які потрібно виконувати і реалізовувати. Зараз ми маємо ситуацію плюс один, плюс два. Якщо ситуація буде мінус 10, вона буде кардинально різнитися. Але вже зараз людина, яка чергує, повинна вміти працювати з генератором, повинна вміти заправляти його бензином, повинна вміти підтримувати вогонь в буржуйці і багато інших технічних деталей. Тобто звідси висновок. Разове чергування не має ніякого сенсу. Потрібні люди, які будуть системно чергувати. Вони пройдуть певний курс там тих молодого бойця і за свою безпеку. Що техніки безпеки, як там з бензином працювати, як з іншими речами, і тоді вони будуть включені в цей ланцюжок чергувань. Разове чергування не має сенсу. Значить, якщо будуть молоді дівчата, які не вміють користуватися генератором, ми вам знайдемо ще раз повторю запрос. Не одноразові волонтери, а постійне чергування, зобов'язання від кожної організації надати людей, які чітко ми будемо розуміти, що буде графік чергувань і хто коли за що відповідає. Дякую. Це все зорганізовано. Добре, давайте. Я пропоную людині військово створити. Я
заручні військові. Я пропоную створити саме чергову службу. Іначе ми тут нічого не досягнемо. Шановні колеги, в мене таке враження, що ми довкола одної палатки не можемо вирішити проблему. Одної палатки. Уявіть собі ситуацію. Перед нами стоїть питання вирішення проблем, які піднімаються на Майдані, реформування країни. А ми вже годину про палатку одну говоримо. Давайте в кінці кінців вже вирішимо цю проблему палатки, як там скажемо, як чергувати, список складемо і будемо приходити в палатку чергувати. Домовилися? Я вбачаю при всій повазі, ну якщо ми одну палатку не забезпечимо чергуванням, нам нічого там не треба розпускатися і все. Далі. Чи є в когось можливість друкувати листівки або дати готові листівки для поширення на сході? Тексти. Але ми друкували вже неодноразово листівки для поширення на сході. І я щоразу про це обговорюю. Тому, будь ласка, всі, хто є потреба, є бажання долучитися до цього, до нас. Добре, і ще така пропозиція, просто тут обговорювалася стосовно робочих груп. Можна, будь ласка, зробити так, щоб всі обговорення внутрі робочих груп велись на якісь публічній площадці, щоб люди, які читали ці обговорення, але не були в складі робочої групи, мали змогу щось запропонувати, якісь свої ідеї. Давайте розглянемо свіжа ідея. Я би, чесно кажучи, не готовий навіть якусь пропозицію вносити. І за внутрішніх краще. Діло в тому, що публічно, мабуть, не вийде цей термін, тому що не завжди ми потім виносимо те, що хотіли проработати. Поэтому, якщо є якась ініціатива, записуйтесь в цю групу зі своєю ідеєю, вносите її, прорабатывайте і потім виносите на вже рішення на голосування. Таня, може просто запропонувати оголошувати, коли засідає група і все. Оголошувати, коли засідає група, і тоді всі бажаючі можуть туди долучитися до роботи групи. Бо 2 години був на засіданні Ради Майдану. Олег Тигнебок розповів всім членам Ради Майдану, було 40 чоловік, детально розмову тут, значить, в такому доброму стилі, що треба працювати з усіма. Партійні, не партійні, працювати треба з усіма, йти з усіма. Тому ту пропозицію, що представник спостерігач там буде на наступному засіданні, я думаю, що 100% проголосовано. Друге, касаюсь пропозиції поїздки у Харків. Обговорювали, були різні думки, значить, кінцеве рішення не прийнято. Тобто в індивідуальному порядку хтось поїде в Харків, а в цілому Рада Майдану не прийняла рішення. Далі, касаюсь створення комісії. Так само, як і тут, там йде напрацювання створення комісії. Поки ми з 23 комісії створено, касаюсь страйка. То, що попередньо було сказано, 24-го страйк загальний, Волинець переконав, що треба на початку листопада загального страйку і форми страйку. Лютого. На початку лютого. Чому? Студенти ще не на страйк не будуть участвувати, тому що сесія. Значить, зарплата ще непонятно, дадуть, не дадуть. Ну, багато других питань. Ну, Волинець переконав всіх, що з 24-го переноситься на пізніше. Значить, отак. Ну і Рада Майдану дала доручення, щоб мені на сцену центральну 2 рази в день я буду мати можливість захист конституційних прав чорнобильців, пенсіонерів і всіх остальних. 2 рази я буду виходити на сцену чисто в одному питанню – захист конституційних прав. Тобто як через суд права свої вернуть і як їх гроші отримати. Дякую за інформацію. Шановні колеги, я просто хочу звернути увагу на час, вже без 15:09. Я пропоную до 9 працюємо, ставимо самі собі дедлайн. І після того йдемо працювати далі на Майдан. Бо дуже багато справ на Майдані, ми не можемо ми стільки часу витрачати. В тому числі. Немає заперечень? Працюємо в робочій групі. Микола Федорович. Михайло Федорович. Я сьогодні випадково був на загальних зборах козацтва. Виявилось, що їх не менше 58 організацій з різними назвами. Значить, в суботу о 10-й годині у будинку профспілок на 2-му поверсі в актовому залі буде проходити одне засідання однієї групи козаків. Потім в суботу, 11 січня, на Львівська 23, це їхати до станції метро Житомирська, буде о 13-й годині буде проводитись слідуючі загальні збори, слідуючі групи козаків.
Мені здається, що потрібно, щоб представники від громадської ради Майдану були там і познайомилися. Тому що працюємо вже місяць. Тому що буде керівництво там. Дякую. Якщо працюєте, добре. Дякую за інформацію. Так, будь ласка, скажіть. До 9-ї години працюю, ви пам'ятаєте, далі всі на Майдан, хто дрова колить, хто там їде, бутерброди нарізає. Здравствуйте, мене звати Сергій Жданов, я працюю з медіаспільнотою. Я немножко другой. Была несколько дней назад информация, что представители мирового академического сообщества призвали страны Запада создать план Маршалла для Украины. Вот. Я немножко заинтересовался этой инициативой, стал искать контакты с ними, выходы, узнавать, кто эти люди. И я выяснил, что, в общем-то, это не случайные люди. Очень многие писали книги по ситуациям, похожим на нашу. То есть, и не только революционные, а также развивающиеся общества. То есть я думаю, что они могли бы, многие даже принимали участие в событиях, я думаю, что они могли бы нам помочь даже не только стратегически, а и тактически. Я лично, моя пропозиция, я хочу выйти с ними на контакт и объяснить нашу ситуацию, то, что мы здесь видим, что у нас происходит, и донести с их стороны тоже их видение. Добре, Владислав висловився за те, що він готовий взяти на себе вашу ініціативу і з вами разом це зробити. Правильно? Підтримуєте? Дякую. Ще є якісь пропозиції, зауваження? Пробачте, я не знаю, чи вчасно, чи не вчасно. Якщо попрацювати над тим, щоб зробити громадську раду Майданів України, їдуть в Харків, давайте нехай кожна рада дає представника, та будемо ще одна рада. Поінформую, я вас тоді поінформую. А тоді ми просто постоїмо тут, а ви позасідаєте. Громадська рада Майдану 31 січня прийняла рішення, технічне завдання для делегатів громадської ради Майдану на Харківському форумі. Одному із цих питань, пунктів, є ініціювати створення єдиного площадки, яка називається, там може називатися технічний уряд, там, я не знаю, який би об'єднав всі це робоча назва, так. Яка б об'єднала всі Євромайдани України. І навіть там за кордоном є Євромайдани і такі. Ще створюються. Створюються такі ж. Тому це питання, воно стоїть, воно обговорюється. Я думаю, що делегати від Громадської ради Майдану будуть це питання піднімати на Харківському форумі і просити всіх представників Євромайданів об'єднатися для координації дій. Так що таке питання є, я знаю, що є вже підтримка окремих делегацій, інших делегацій. Так що ми будемо об'єднуватися і якось координувати свої дії всі разом. Була б найбільшіша робота. Так, будь ласка. У мене пропозиція. Тут казали про структуру. Ось цю пропозицію, яку я назвав, шановний пан, долучити до розробки структури, про яку ми вже казали, і комітет по стратегічному розвитку має це зробити. Це вже вирішили. Об'єднати це все і запропонувати тим самим Майдану. Дякую. Ще є питання, яке сьогодні піднімалося, зараз пану Володимиру. Пан Володимир запропонував минулого разу звернення до співвітчизників, де він просить, щоб, і пропонує, щоб ми його підтримали. Я зачитаю ще раз це звернення, воно було розсилене, це було це звернення, чи не було розсилене? Не було просилися. Ну, дали на групу, група розглянула. Редактували його. Відредагували повністю, так. Текст переробили. Значить, я тоді читаю текст, якщо давайте приймаємо чи не приймаємо, щоб дещо робота йшла. Шановні співвітчизники, сьогодні не всі ви спроможні залишити свої домівки і нагальні справи, щоб долучитися до загального мирного протесту на Майданах. Але всі можуть підтримати тих, хто сьогодні на Майдані відстоює майбутнє України, нашу честь і гідність, і боронить нас від злочинців, що калічать наших дітей, жінок, всіх, хто має сміливість не погоджуватися з беззаконням і свавільним бандитського режиму Януковичів, Азірових, Клюєвих, Захарченка і його беркутів. Майдан потребує вашої допомоги. Для забезпечення життєдіяльності активістів Майдану потрібні продукти харчування, теплі речі, ковдри, дрова, дизельне пальне та бензин до електрогенераторів, кошти тощо. Розрахунковий рахунок такий, то громадська рада Майдану. Які зауваження, шановні члени громадської ради Майдану? Сергій. Сергій перший підняв руку. Замечание, что туда надо добавить сразу страничку в Фейсбуке, в
ВКонтакте, потому что это работает, а расчетный счет не работает. Да, у меня есть зауваження, просто у нас ще немає прозорої схеми отримання коштів на якісь рахунки. Ну, нет, я пропоную зачекати з цим зверненням, коли ми отримаємо прозорий легальний механізм збору коштів. Матеріальних там технічних ресурсів. І тоді вже після того можна з такими заявами. Наразі воно ламається. Значить, я хочу нагадати, що ми декілька днів тому прийняли рішення щодо створення виконавчого органу громадської ради Майдану, який саме і має вирішувати ці питання. Тому що закликати людей просто підтримати, не надавши їм спосіб підтримання. Тобто дрова, куди, до кого писати, звертатись, привозити, коли, де, хто. Гроші те саме і те саме. Заклик підтримати Майдан має супроводжуватись конкретними інструкціями, яким саме чином може людина підтримати Майдан. Тому вважаю, що треба доопрацювати нашу питання щодо виконавчого органу, тоді вже можна буде давати реквізити, вказувати точки збору дрова, куди привозити, пальне там, чи будь-які інші способи допомоги Майдану, тоді це буде мати все. Просто заклик. Ну. Дякую. Я так розумію, що, чому, во-первых, на следующий день винесли этот вопрос, потому что мы думали, что рабочая группа по финансам уже даст, выдаст счет на сегодня. Но это откладывается на послезавтра. И пан Владимир, он лично едет туда, в это село. Это именно не для всех жителей Украины. Он приезжает с этой бумажечкой в село конкретное, где его уже ждут. Там он собирает, дает эту бумажечку и сам это все забирает и привозит на микроавтобусе, который его выделил товарищ и который заправляет. Не надо выносить на громадскую раду Майдана. Ну, такое звание для села. Ну, я приезжаю в село и никому... Почему? Вам не обращают. Почему? Ну, чтобы утвердили мне, кто же я буду говорить в селе. Человек приезжает, да, у него есть контакт. Это не говорит. Давайте дамо протокольный мандат, что людина має право в селе какому-то отримати від імені громадської ради. Та й все. А далі системно працювати уже так, от, як говорить. Я хочу пояснити. Чому саме виникло питання в мене це? У нас на сьогоднішній день 36 тисяч населених пунктів України, з них 27 тисяч сільських населених пунктів, безпосередньо, не сільських рад, а сільських. Це хутори, це села, де там на одну сільську раду 5-6 сіл і таке інше. У нас на селі сьогодні плідно починає працювати партія регіонів. В них є програми розвитку сільських територій, таке решта. У нас село зовсім не поінформовано. 50 кілометрів від Києва мені розказують, що наш Майдан стоїть за гроші. Приводять студентів, які отримали там гроші, начебто на нашому Майдані. Там іде повна дезінформація. Ці 32 канали, які дали селянам безкоштовно, ця влада, вони показують все, що завгодно, тільки не те, що є насправді. І зайти сьогодні в село, в селі дуже багато людей, які хотіли би брати участь на цьому Майдані, але не мають можливості фактично із-за того, що корівка не пускає, ще там щось не пускає, ще щось не пускає. Яким чином вони можуть долучитися до нашого Майдану? Яким? Оце ми їм даємо пропозицію. Вони можуть, ну не скажу це відкупитися, принаймні взяти участь в такий спосіб в нашому Майдані. Вони хочуть того. Але показати їм шлях, яким це. Я їжу, я підписую просто, а віку ти сам. Я маю мандат там помічника народного депутата, я маю мандат своєї асоціації вечерів косівників України. У нас є спілка власників землі. Я фахівець з аграрних і земельних питань. Тобто я їжу, просто надаю консультації. Ну мені треба дійсно мандат нашої ради громадської ради Майдану. Куди? Появиться у нас коли реквізити, вкажемо. Появиться у нас, сьогодні не йде питання, вони сьогодні не несуть. Нам треба в одне село 10 разів їздити, щоб вони щось хоча б захотіли цим займатися. Шановні колеги, йдеться про локальні речі, про локальні там якісь зараз. Якісь там кількість сіл. У мене, якщо ви не заперечуєте, ми від секретаріату випишемо пану Володимиру. Або витяг з протоколу. Витяг з протоколу, що він є уповноважений це збирати. Єдине, в мене велике прохання до вас. Пане Володимир, є дуже багато питань з приводу, там, скажімо, розповсюдження цих продуктів і, там, і матеріально-технічних ресурсів. Я дуже прошу. Тоді, якщо, скажімо, є збирання продуктів і харчів для Майдану,
я зразу прошу створити, значить, якусь типу, ну, рахункову палату, ще не знаю, що. Рахункову групу, комісію, з тим, щоб всі продукти завезли сюди. Три людини, чи там скільки, давайте виділимо. Описали, що є, і кому роздали. Щоб це не було, щоб потім не перетворилося, що від імені громадської ради Майдану відбувається якісь там, скажімо, ну, неприємні речі. Може, поїдемо в следующий мандат. Ці питання у нас 100% вирішені. В який спосіб? Ми не збираємо продукти, ми ведемо співбесіду з громадянами. Коли вони їх зберуть, в якому місті, тоді приходить машина, грузиться. Роз'яснено роботу. Ми про це говорили, щоб для того, щоб ми, скажімо, виходили на допомогу Майдану в таких загальних речах, тому що кожен з нас займається допомогою, ми щось надаємо, хто там треба, да? Хто курує якісь там майданчики, палатки і таке інше. То ми говорили про те, що нам треба визначити потреби, які є в Майдані, правильно? Які потреби? Скільки нам треба дрів, скільки нам треба там дизельного пального на день і таке інше, такі, скільки продуктів. Щоб ми не збирали, як хто сказав, там меду вже вистачить до наступного нового року, да, на Майдані. Якщо щоб ми не збирали те, що нам не потрібно, а щоб ми мали конкретну таку пропозицію, що нам що потрібно для Майдану. Пане Олексію, хотів сказати, да, будь ласка. Оголошення про створення робочої групи з питання вимоги українського народу як суб'єкта права власності в Україні до Верховної Ради і Президента України та їх юридичне обґрунтування. Будь ласка, хто бажає включитися в цю роботу групу до пана Олега під засідання і записуйтеся. Ще оголошення є. Члени громадської ради Майдану. Я поставив питання, скажіть, будь ласка, підніміть руки, хто є членом територіальної громади міста Києва, отут, в цієї залі. Ну, хто живе в Києві? Ні, хто є не живе, а хто є членом територіальної громади. Хто був замислений? Ні, я чому подивилися, так? Ні, значить, була пропозиція слушна поставити питання щодо виборів міського голови та Київради. Чи районні ради відмінені? Давай ми степ-бай-степ, крок за кроком. І питання стоїть, у нас Майдан, він загальнонаціональний, тому я до вас і звернувся. Більшість з вас, ви з регіонів. Наскільки ми маємо, кияни, право поставити свою палатку і сказати, що є ось палатка територіальної громади міста Києва, яка вимагає від нас, ну, отакі вимоги, за які ти казав. То нам запрещає. Ну, хто нам залишає мати право поставити палатку? Шановні колеги, ще є один существенний вопрос. Яке отношення Рада Майдану має до нашої ради? Никакого отношення. Яка горизонтальна составляюча, вертикальна. Тому що завтра при установці палатки на Майдані. Секундочку. Кто нам может запретить поставить на Майдане поле? Я попробую, про любую. Это относится и к сбору и средств, и вещей, согласен. И продуктов. Согласен. Потому что завтра придет народный депутат какой-нибудь от известной партии и скажет, что у меня есть постанова Рады Майдана вот эти все вещи передавать в общий штаб. И их могут забрать, так и не только мирным путем, я вас предупреждаю. Так и такие прецеденты уже были. Так то, да? Мы знаем. Были. О, да. Поэтому, какое соотношение мы имеем к Раде Майдану, имеем ли вообще? Ну, не Рада Майдана, а объединение Майдана. Ну, кто его назвали? Да. Нет, ну, вы поняли, да? Я генеральному главному штабу. Какие полномочия у него относительно нас, мы как параллельные структуры вертикального подчинения, горизонтального параллельного независимого. Обращаю внимание опять же на сбор вещей. 4 дня назад, выходя с помещения Киев-Рады, останавливаю мужика с полными пакетами теплых вещей, спрашиваю, вы в какую палатку, уважаемый, идете? Стоит свободовская охрана, разумеется, на выходе, не обращая на это внимания. Он говорит, я не в палатке, я отримал тут гуманитарную допомогу. Я говорю, подождите, каким образом? Ну как? Тут раздают гуманитарку, я ее отримал и иду себе до дома. Вот. Поэтому, если мы обращаемся с такими зверненнями или с пропозицией, чтобы люди опять киевляне, и поверьте мне, что киевляне уже все принесли. И надо понимать, что уже столько, сколько несли, когда была река людей в КМДА, и эта река иссякла.
Уже, в общем-то, и нести, по большому счету, нечего. Остается обращаться, как вы предлагаете, к регионам уже. Там что-то по сусекам поскрести, но там народ гораздо беднее киевлян. И они сами не привезут, им просто не на чем вести. Поэтому вот этот вопрос о сборе средств каких-либо, во-первых, в первую очередь, согласовать с этим генеральным штабом, who is who, извините по-английски, да? Вот. На русский. Да. То есть, ну, все поняли, да? Вот. И второй вопрос, каким образом будет организован это и легитимность сбора этих средств, вещей и продуктов. Или привезти сразу продукты. Три. Или сразу их есть. Пока мы так и делаем. Есть предложение по первой части по поводу who is who. В переписке была чудесная инициатива. Была даже сделана табличка и даже несколько предложений по редакции были. Различия ВОН и ГРМ. Вот. Кто такие? Ну вот два столбика. По каким пунктам мы отличаемся? Очень эффективно работает. Предлагаю ее таки доработать, вынести на следующую. Я возьмусь за доработку, вынести завтра ее на голосование, ее согласовать и максимально медиагруппе и всем остальным максимально разместить по всем медиаканалам. Она замечательно работает, там вот четко тогда понимание. Есть. Табличка-то работает, но когда придет чувак с бородкой и скажет, что это все надо отнести в профсоюзы. Нет, это по первому вопросу хуйство. У нас есть свои сотни, которые мы можем поставить охрану. Просто правильно это надо обсудить. Поэтому надо это дело реально обсудить. Второй вопрос по принятию средств и материально-технической помощи, материальной помощи от граждан. Этот вопрос должен быть системно вот решен в том процессе той рабочей группой. И тогда уже можно поднимать вопросы охраны этих точек приема и так далее. Дякую. Лишилася одна хвилина. Остання. Я хочу сказати, що ми вже випустили один номер примірник газети «Зміна», де ми розповідали власне про те, що відбувається в ГРМі. Дуже прохання до всіх організацій, хто має новини, максимально швидко, ефективно це скидати, щоб ми дійсно повідомляли і про новини ГРМу, і про новини тих організацій, які в ГРМ ходять. І це ми розносили по палатках і по можливості дійсно робили вже і на регіони також. Дякую. Дякую. А зараз пропоную всім йти на Майдан і мітингувати, вимагати зміни влади. Дякую. Будь ласка, ще одне запитання. У мене запитання стосується, скажіть, будь ласка, у нас є якась інформаційна група, яка слідкує за подіями, які відбуваються поза межами ГРМ? Да? Ні, справа в тому, що сьогодні Адару приїжджав бровари, і ми просто пропустили цей шанс, я ніде не знайшла цей шанс. Я хочу, чтобы вы сегодня получили свой.
собрав уже там 4 Thank you.
Эти идеи продвигаются, видимо, на руке, давай сейчас помним.